Сергій майже 40 років мешкає в селі Олександрівка. Каже, місцеві час від часу прибирають річку Самару та її узбережжя. Радіє, цього разу до них долучилися екоактивісти. Це постійне прибирання. Це так, совмісні зусилля, тому що ми рядом живемо. Воно якось не хочеться, щоб тут все заростало. На прибирання берегу річки Самари вийшли з півсотні людей. Кажуть, зібрали купу побутових відходів. Частіше за все їм траплялись пластикові пляшки. Це одна із великих приток річки Дніпро. На річку Самару мають негативний вплив скиди високомалізованих вод Західного Донбасу. Тому ми, власне, вибрали цю річку для того, щоб прибрати її береги і продемонструвати, що ми не байдужі до цього, і виконати цю акцію, яка проходить зараз по всьому світу. На допомогу приїхала машина-амфібія. Вона розчищала водойми від рослинності. За останні 30 років в Україні температура зросла в середньому на 3 градуси. Це призводить до того, що наша область рухається до півдня, вибачте. І у нас з'являються певні рослини, які не властиві для нашої території. Вони заполоняють акваторію, зупиняють течію, і це призводить взагалі до того, що дуже сильно ламається екосистема. Долучитися до акції можна і у будь-яких інших місцях. Треба було зробити фото до та після, зняти відео та поділитися у Фейсбук з хештегом «Я прибрав, твоя черга». Акція – ініціатива регіонального офісу водних ресурсів у Дніпропетровській області за підтримки Міністерства захисту довкілля. Олександра Філь, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».